Як правильно робити перерву при заливці стяжки, якщо немає змоги залити усю площу за один день? Дякую за це питання, але все ж таки я би вам радив знайти таку можливість і заливати за один день. Так. Краще все підготувати і почати заливати з самого ранку, і нехай там затриматися трошки після роботи, але все ж таки залити за один день. Це пов'язано з тим, що щоб ви не робили, як би ви не робили, все одно в місце стикування у вас буде мікротріщина. Тому що розчин, котрий ви залили вчора, вже набрав міцність, він вже дав якісь там деформації, у нього свої процеси. А розчин, котрий ви заливаєте сьогодні, буде відставати по процесах від того, що є. Тому, якщо ви все ж таки от просто от ніяк, да, у нас є з вами кімната. От мінімум одну кімнату вам все ж таки бажано залити. Тут у вас будуть двері десь стояти. Розрив, якщо і робити, то робити під полотном, там, де ви будете робити стикування матеріалу. Наприклад, у вас коридор і кімната. В коридорі плитка, в кімнаті пробкове покриття. Ну, чому б ні? Москалі будуть нам репарації виплачувати, і ми на ці гроші будемо робити гарні ремонти. Тобто, там, де у нас йдуть стиковка різних матеріалів, і ви будете ставити декоративну планку, робити деформаційний шов, от в цьому місці краще робити розрив. Якщо ви робите стяжку з сіткою, бажано робити наступним чином. Значить, ви коли в місці, де вам треба закінчити стяжку, ви ставите дошку. Закінчуєте стяжку і на наступний день бажано це місце підрівняти, все зайве прибрати, відбити просто молотком, обстучати. Бажано, щоб поверхня тут була не ідеально рівна, а трошечки якби шероховата зі скола. Сітка при цьому, дивіться, вона проходить наскрізь. Бачите, вона проходить наскрізь. Сюди можна підкласти пінопласт, вієтаж, тому що брусок ви не витягнете потім. А зверху вже поставити брусок для того, щоб задати от це місце деформаційного шва. Це місце, де потім буде у вас двірне полотно перекривати. Тому що вірогідність того, що там буде мікротріщина, вона доволі висока. Не забувайте це. Значить, я вже казав, що з точки зору, якщо кімната до 30 метрів квадратних, в принципі, не є обов'язковим робити деформаційний шов в кімнаті. Але там, де двері, там, де перехід вже в іншу зону, все одно бажано розрив робити, деформаційний шов робити. І не обов'язково розривається сіткою, тому що сітка, вона, якщо залишається, вона буде допомагати працювати стяжці по вертикалі, щоб не було сміщення. А от там, де вона буде грати, да, це таке, скажімо, умишлене слабке місце, де буде тріщати, ламатися стяжка. Сучасні пліточники, те, що я бачу, вони використовують потім спеціальні анкера в цьому місці, заливають це боксіткою. Я взагалі дивуюся цьому. Ну і вкладають потім спеціальну мембрану, і на мембрану вже вкладають керамічну плитку. От, і таким чином вони це проходять. Якщо у вас йде плитка всплашною, тобто плитка з кімнати переходить в коридор. У фірми Церазіт є дорогий доволі клей, він супер-супер еластичний, і оцю от зону можна покласти на супер еластичний клей. Спеціально клей розроблений для таких місць, де у вас от буде вклеюватися спеціальна анкера для стяжки. Ну або класти повністю мембрану по всій площі, враховуючи це. Ну, я би робив саме в зоні двері, і роботу би налаштовував так, щоб деформаційні шви були в тих місцях, де я їх можу сховати, де вони не будуть кидатися в очі.